Вітаю всіх із святом Хрещення Господнього. В ефірі першого про головне програма, що робить події зрозумілішими. У передостанній день парламентської сесії Верховна Рада практично не працювала, у залі не вистачало народних депутатів. Як наслідок, не відбулося і резонансне голосування щодо виключення Надії Савченко із Комітету національної безпеки і оборони, який напередодні це і рекомендував. У студії про головне сьогодні народні депутати Артур Герасимов, блок Петра Порошенка, представник президента у Верховній Раді, Олег Березюк, керівник фракції «Самопоміч», і Дмитро Лінько, радикальна партія Олега Ляшка. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, сьогодні спікер парламенту Андрій Парубій жартував щодо відсутності багатьох народних депутатів на своїх місцях. Хворі лишилися, які бояться в холодну воду лізти. По перерві голосування показало, що сигнальне голосування, що в залі лише 169 народних депутатів при зареєстрованих 336 карточках. Тобто один народний депутат, дві карточки. Причини цього. Чому сьогодні Верховна Рада, власне, сама собі скандувала ганьба? Чи це свято, чи депутати не догуляли новорічні канікули, чи вже готуються до наступних парламентських панельтів? Ще раз доброго вечора телеглядачам, вам. Ще раз поздоровлення зі святом. Дійсно, сьогодні свято. Ви знаєте, перш за все, я хотів би сказати, що не дивлячись на те, що були дійсно певні проблеми з дисципліною, і ми про це поговоримо трошки пізніше, на цьому тижні Рада прийняла, Верховна Рада України прийняла 15 досить важливих рішень. По-перше, ми прийняли досить серйозні закони у вівторок, які стосуються підвищення інвестиційної привабливості і створення нових робочих місць в Україні. Там і корпоративні договори, і інші закони відносно цієї тематики. Ми прийняли досить важливі закони, які стосуються сфери інфраструктури, сфери транспорту. Крім цього, сьогодні Верховна Рада України прийняла дуже важливі, дуже потрібні країні закони відносно турботи про соціально незахищених дітей, про службу у справах дітей, маю на увазі. Крім цього, закони, які стосувалися міжнародних ратифікацій, які стосувалися забезпечення взаємодії українських збройних сил з міжнародними партнерами, з арміями інших держав. Але я з вами повністю погоджуюся, що питання дисципліни має бути дуже кардинально вирішено у парламенті України. І неодноразово спікер парламенту Андрій Володимирович Парубій на цьому наголошував. І тут ми маємо дійсно рази назавжди, я вважаю, це питання вирішити для того, щоб рекомендації, які і наші міжнародні партнери нам роблять, і які ми самі бачимо, яка ситуація зсередини, вони були застосовані для того, щоб ми дійсно мали набагато ефективніший парламент. Хоча я одразу можу сказати, що цей парламент реально працює ефективно. Навіть на цьому тижні 15 важливих рішень було прийнято. А скільки не було ухвалено? Ви знаєте, тут все, ви маєте завжди пам'ятати, що от ми спілкуємося з дуже багато з іноземними колегами. Є іноземні парламенти, розвинуті, демократичні, як то кажуть, які приймають 3, 4, 5 рішень на тиждень. Ми, як правило, приймаємо 20-30 рішень на тиждень, я маю на увазі, які класифікуються як закони, які ми приймаємо не тільки у першому, а й у другому читанні, я маю на увазі в цілому. На цьому тижні було таких рішень 15. Дякую. Але тут сам факт, те, що карток 336, депутатів 169. Тобто, ще, ну, ганьба не в тому, що там депутатів не вистачає, що їхні картки голосують, вони є присутні. Ну, картки, як не з цим боротися? Картки не голосують. Ну, зрозуміло, але картки, вони є. Та, але вони є. Ну, так як зробити так, щоб депутат був і з карткою своєю не розлучався, пане Лише? Представник президента у Верховній Раді правильно все говорить, але тут ще є інша сторона медалі. Це не погана дисципліна, це ставлення. Більшість депутатів, я вважаю, дві треті депутатів, вони в цьому парламенті не прийшли служити людям і державі. Вони прийшли служити своїм власникам. І тому вони перед ними мають відчуття провини або непровини, коли вони ходять чи не ходять на роботу. З їхньої точки зору це було неважливо. Важливіше було поїхати в Вашингтон, хоча я вважаю це без потреби стояти серед десятки тисяч людей і дивитися, як без сумніву велика країна світу приймає свого президента. Для них це без сумніву ритуал. Чи навіть вважаю богохульством прикривати свою відсутність на роботі тим чи іншим релігійним святом, зокрема сьогоднішнім. Тому це є питання ставлення до держави і державності. На сьогоднішній день для нас це філософія, а не повсякдення. Сподіваюся, що
буде час, коли парламентар буде гідний того, що він буде на своєму робочому місці працювати заради своєї функції – служити людям і нації. Ну, у фракції «Самопоміч» всі сьогодні на місці? Сьогодні у нас було 21 особа на роботі. Сьогодні у нас є 3 людини, які хворі, реально, після операцій. І тому ми сьогодні працювали у штатному звичному режимі. Ну, ми апелюємо зараз якраз до політичної культури народних депутатів, але якихось от механізмів їх для того, щоб дисциплінувати депутатів, їх досі немає. Там є пропозиції спікера позбавляти зарплати за прогуляний день, там є радикальніші заяви. Ми або будуємо державу відповідальних людей, або деспотичну, коли будемо бичами заганяти парламентарів, представників народу на роботу. У мене, у нього чи у нього немає боса. Народ. І треба бути розуміти, що він тебе має контролювати. Але такого поняття немає. Бо треба бути самодисциплінованим. Але так не стається. І немає норми про відкликання народного депутата. Так, і зняття недоторканності. Чомусь цей парламент не хоче цього робити. Бо якби були недоторканні, можливо, були б більше дисципліновані. Дмитро Лінько, ваш погляд на проблему. Ви сьогодні були? Я, безумовно, був. І знаєте, ця ситуація обурила всю нашу команду радикальної партії. Ми після того, як спікер парламенту Андрій Парубій закрив засідання, ми вийшли з заяву, ми оголошуємо протест всім тим прогульникам і вимагаємо, щоб зарплати за січень місяць, за весь січень місяць людей, яких сьогодні не було на робочому місці, щоб вони були перераховані на благодійність. Хоча б таким чином їх потрібно карати. А відповідальність, вона не буває колективною. Не весь парламент аж такий весь поганий, і всі депутати прогулюють. Відповідальність, вона є особиста. І ми можемо подивитися конкретно, хто сьогодні найбільше був прогульником. Дві фракції, які три чверті опозиційного блоку не було, тобто більшість абсолютна, і дві третини фракції «Батьківщина». Тобто ми бачимо, що фракції, які керуються з Москви, вони працюють деструктивно. Це серйозна заява. Це серйозні і це абсолютно правдиві заяви. І вони працюють на дискредитацію парламенту для того, щоб якомога гірше було в країні, щоб не працювали державні органи і щоб була політична криза в цій країні. Тому потрібно, і кожен громадянин, безумовно, може подивитися і за електронну реєстрацію, як ви кажете, за картками, але правильніше за письмову реєстрацію, тому що картки дуже часто керівники фракції вранці розставляють, а письмова реєстрація якраз і покаже, хто був на робочому місці, а хто ні. І тому кожен депутат має боятися того, що його покажуть, що він прогульник. Ми можемо бачити всіх, хто там в Фейсбуці сьогодні хвалиться тим, що його нібито запросили, Трамп особисто запросив на інаугурацію, хоча ми розуміємо, що це просто масовка, дійсно, там десятки тисяч людей будуть стояти. І там ще і на інаугурацію дуже дорого коштують. Я читав, від 10 до 100 тисяч доларів. Там 4 різних заходи і різні ціни, так. І дивно, що наші колеги-депутати деякі хизуються тим, нібито як це світове визнання, що вони побували на цій інаугурації. Насправді їх обирали не для того, щоб вони їздили вітати іноземних президентів, а для того, щоб вони працювали для українців. І правильно каже колега, ми дійсно прийняли ряд важливих рішень на цьому тижні, але це недостатньо. У нас є ще ціла купа, сотні і тисячі законопроєктів, які чекають свою розгляду в парламенті. І тому, мені здається, що сьогодні ми могли б півдня нормально працювати, і через те, що абсолютно неприпустима така річ відбувається, що відсутність депутатів, ми, на жаль, не пропрацювали. Я думаю, що завтра ще буде ще менше депутатів, тому що всім не цікаво прийти. Завтра останній день, година запитань до уряду. І їм не цікаво діяльність уряду, їм не цікаво нічого, вони просто розважаються. Тому ми вимагаємо, щоб їхні зарплати за весь місяць були перераховані на благодійність. Я глядачам нагадаю, що після п'ятничного засідання Верховна Рада вийде на роботу тільки 7 лютого. Почнеться нова парламентська сесія. Вчорашнє засідання Національного комітету із національної безпеки, там було рекомендовано ухвалити парламентську постанову щодо виключення позафракційного народного депутата Надії Савченко з персонального складу комітету. І, власне, комітет звернеться до Генеральної прокуратури з проханням дати оцінку щодо того, чи є в діях Савченко ознаки державної зради. Доволі резонансною є діяльність Надії Савченко останнім часом. Я так розумію, що останньою краплею була її заява на каналі 112, я її повністю зацитую, я перепрошую, не вдалося нам, не встигли ми змонтувати саму відеоцитату. Отже, щодо того, цитую Надію Савченко, чи це буде зроблено мирним шляхом?
Це щодо питання Криму. Щодо того, що Росія не витримає санкції, то це обов'язково буде здачею Криму. На якийсь певний період, як завжди, це відкладеться в довгий ящик. Як би не кричали, не рвали на собі вишиванки деякі народні депутати, скільки б вони не кричали, що ми не здамо, вони повинні відмовитися від Криму. Він зараз залишається невизнаною окупованою територією. Крим – це чергове Придністров'я, і щоб не зробити Придністров'ям ще й Донбас, вони будуть робити це тим, що залишать окупованим Крим і заберуть Донбас. Іншого мирного шляху я поки що не бачу. Ну, тут треба розбиратися в логіці самої заяви, але, пане Артуре, ви представляєте комітет. Чи є в цих словах, от для вас, як ви голосували на вчорашньому засіданні, ознаки державної зради? Ну, дивіться, відносно ознак державної зради, я можу сказати, що це мають приймати рішення, приймати чи не приймати компетентні органи. Але я б хотів сказати такі речі. Дійсно, було дуже бурхливе обговорення на комітеті. Виступили майже всі члени комітету, і переважна більшість членів комітету проголосувала за підтримку цієї постанови авторства Юрія Березу. Так. І ви знаєте, я б хотів просто підтвердити ту думку, яку висловлював і під час засідання на комітету. Президент України об'єднав всю країну. Президент України об'єднав весь світ, коли ми дійсно визволяли з російського полону, з російської в'язниці хороброго воїна Надію Савченко. Але ніхто не буде сперечатися з тим, що в нас на сьогодні йде агресія Російської Федерації в Донецькій області, в Луганській області і в Криму. Єдина країна, яка це заперечує, це сама Російська Федерація, це Кремль. І їх золота мрія зробити так, щоб українці, українська влада спілкувалася напряму з терористичними угрупуваннями, а ми нібито Росія не при чому. І я вам хочу сказати, неприпустимими би є заяви і дії представників влади, а Надія Савченко, вона є парламентарем, вона є представником влади в цій країні, і відносно прямих переговорів з терористами. Отже, вчора комітет під час обговорення дуже жваво це обговорив і підтримав цю постанову відносно її виключення з лав Комітету нацбезпеки і оборони, тому що дійсно йде дуже багато інформації, яка стосується безпеки країни, яка стосується державної таємниці, яка стосується дуже чутливих питань. Це інформація, яку могла би отримати далі Надія Савченко. Хвилиночку. Крім цього, дуже був вдалий виступ членів комітету відносно того, що ніхто не бореться проти Надії Савченко. Бореться проти її безвідповідальності по дуже багатьох питаннях. І я вам хочу сказати, що ще раз, державна зрада це рішення має приймати чи не приймати на базі розслідування, на базі проведення розслідування це компетентні правова органи. Оцінка, а політична оцінка? Відносно політичної, я ще раз хочу підтвердити, будь-які прямі перемовини з терористами, причому навіщо говорити з маріонетками Кремля? Навіщо? От просто скажіть, ми всі розуміємо, весь світ розуміє, що все це керується як ляльководами з Кремля. І це вже неодноразово підтверджено. Але, дивіться, наразі дивним чином думки Кремля і, скажімо так, їх сподівання, їх золоті мрії, вони ретранслюються, свідомо чи несвідомо, представником нашого комітету, яким є Надія Савченко. Тобто комітет рекомендує виключити з комітету, так? Надію Савченко. Подальші дії. Далі це питання правоохоронців, тому що лунало там ледь не до позбавлення Надії Савченко депутатських повноважень. Дивіться, давайте розмежовувати те, що є повноваженнями Верховної Ради України, те, що є повноваженнями компетентних органів. Вчора частина членів комітету офіційно звернулася до правоохоронних органів відносно відкриття впровадження для того, щоб дійсно з'ясувати, підтвердити чи не підтвердити, чи була державна зрада в діях Надії Савченко. Що стосується повноважень конкретних Верховної Ради, то це є процедурні моменти, є постанова, яку комітет підтвердив, але головним комітетом у цьому випадку є регламентний комітет Верховної Ради, він також прийняв своє рішення, і наразі ця постанова буде голосуватися в залі Верховної Ради, і депутати, Верховна Рада буде приймати рішення відносно цього питання. А по Сергію Льовочкіну як питання вирішено? Бо що лунали пропозиції його позбавити, це представник опозиційного блоку, відносно який цього теж також звинувачують так в якихось зв'язках із Москвою. Відносно цього прізвища було також обговорення, і спочатку лунали думки доєднати його до цієї постанови, але після обговорення було прийнято рішення створити окрему постанову відносно цього питання і також її висунути на обговорення на комітеті.
Дякую. Ну, сама Надія Савченко назвала ці звинувачення, які лунали на комітеті, голослівними. Вона заявила, що багато хто просто намагається пропіаритися на її імені і назвала таких людей зрадниками. І є позиція регламентного комітету, який не підтримав проєкт постанови комітету з нацбезпеки. Вони щодо прийняли рішення на розсуд залу. Тобто є такий не варіант, да? Да, ну, на розсуд да, залу винести на такий голосу. Варіант прийняття рішення. Олег Березюк. Ви знаєте, це мені шкода часу нашого з вами на цю розмову. Це все мишача вовтузня. Значення, яка дія народного депутата Надії Савченко сьогодні немає. Якщо Служба безпеки України, Генеральна прокуратура вважає, що вона злочинець, арештуйте її. Те, що робиться в парламенті, в комітеті, не має жодного принципового значення для України сьогодні. Сьогодні під цією димовою чи інформаційною завісою ховаються значно серйозніші речі. Це рішення Кабінету міністрів від 11 січня. Оце серйозне питання. Кабінет міністрів приймає рішення, в якому не згадує антитерористичної операції, немає АТО в Україні, навіть АТО немає, є збройний конфлікт на сході України. Це вже майже як кремлівське формулювання. Немає війни в Україні. Виявляється, ми будемо відповідальні і маємо вести дискусії з профспілками на непідконтрольних територіях. Відповідальні за зарплати людей, які там працюють. Ми просимо уряд сказати, як ми спонсоруємо тероризм, як держава. Сьогодні була цікава заява людей, які добробатів, які поїхали на Донбас подивитися, як функціонує контрабанда. Знаєте, що вони здивувалися? Що ми, як країна, в особливий спосіб експортуємо на цю нелегальну територію сьогодні навіть порох, запчастини до зброї, хімічну промисловість, хімію і інші речі. Це є велика небезпека. А за тими розмовами, які ні до чого не приведуть, крім уваги людей, що буде з Надією? Але увага безпрецедентна. Надія, пане Олеже. Правильно. І це і мені цікаво, от ви зараз є. Так, ви висуваєте претензії уряду, так, але от хотілося почути ваша політична оцінка діяльності Надії Савченко. Її поїздкам, зустрічам із лідерами бойовиків, спробам в такий спосіб звільнити українських заручників. Ми вважаємо, що Надія Савченко своїми діями підміняє діяльність української інституційної держави, і народний депутат так би не повинен робити. В Україні є президент України, який відповідає за зовнішню політику, і він насправді дуже багато робить для того, щоб локалізувати конфлікт та вирішити ситуацію. В Україні є Служба безпеки України, в Україні є Генеральна прокуратура, в Україні є Генеральний штаб, в Україні є Міністерство оборони, які це мають робити. Якщо вони цього не роблять, або роблять замало, народний депутат має виконувати свої функції, стимулювати до цього. Вона вирішила, що вона буде стимулювати такий спосіб. Вважаю, що він є неправильний при правильній інституційній державі. Але має право на такий спосіб я хочу діяльності чітко Надія сказати, Савченко, чи ні, на вашу думку? З точки зору правової, це має зробити Генеральна прокуратура, яка сьогодні сказала устами, якщо я не помиляюсь, Генеральна прокурора, що там немає складу злочину, і Служба безпеки України. З точки зору моральності, без сумніву, розмовляти з ворогами в такий спосіб, без інституційної підтримки, є неправильно. Голосувати по постанові ви будете, якщо вона вже там після канікул буде винесена? Чи можливо фракція завтра на голосування? Об'єднання «Самопоміч» не визначилася з тим питанням, тому що ми до сьогоднішнього дня чекаємо і хочемо бачити письмово ті факти, які представляла Служба безпеки України під час засідання на комітеті. Для Дякую. Нас це дуже важливо. Позиція радикальної партії в цьому питанні. Ми, безумовно, будемо підтримувати цю постанову. Більше того, я не погоджуюсь з думкою, що ці вислови не мають значення. Насправді ми в гібридній війні воюємо не тільки зі збройним окупантом, але й воюємо за мізки людей. І така позиція, такі висловлювання, пропаганда ідей, що, можливо, ми маємо поступитися Кримом, що, можливо, нам потрібно поїхати і вибачитися перед терористами, зустрітися за допомогою ФСБ, як це зробила Надія Савченко, в Мінську, в посольстві Російської Федерації, зустрітися там з цими терористами і домовитися про обмін заручників і так далі. Така пропаганда, вона є відверто ворожою Україні. Тому що ми розуміємо, що на території України зараз діють великі сили щодо того, щоб розколоти Україну, щодо того, щоб нав'язати російські ідеї
і позиції щодо війни. І тому така діяльність, вона безумовно є небезпечною для України. І якщо це робить людина, яка ми всім світом визволяли, і яка має величезний кредит довіри, і сьогодні всі розуміють, що вона просто працює відверто на Кремль і на їхніх агентів, таких як Медведчук, то безумовно, потрібно і політичну відповідальність нести. Фракція, яка її завела в парламент, «Батьківщина», мала би вимагати скласти мандат, тому що в нас немає правових і технічних інструментів, як позбавити депутатського мандата пані Савченко. Ми можемо лише звільнити з комітету, але це частково лише позбавляє її доступу до якоїсь інформації. А свою діяльність, я думаю, вона буде продовжувати. Більше того, ми вимагаємо, щоб було розслідувано всі зв'язки з ФСБ, з Москвою, всіх чиновників найвищого рівня, всіх депутатів, які їздять в Москву, тому що їздити країна, яка воює, і люди, які їздять в Москву, це вже, як мінімум, підозріло. А максимум – це злочинна діяльність. Дякую. Тому люди, які їздять туди, Бойко, Льовочкін, Медведчук, вони всі мають бути предметом розслідування, їхня діяльність – предметом розслідування СБУ. І ми маємо приймати рішення негайно по цим всім людям, тому що ми вже третій рік війни йдемо, і ми бачимо, що до чого це йде. До того, що суспільство втомилося від війни, суспільство готове, скажімо, хоче миру, а люди, які працюють відверто на ворога, вони будуть цим користатися і будуть агітувати нас підписати на будь-яких умовах капітуляцію, здати Крим, здати Донбас, прийняти Федерацію в Україні і розвалити таким чином країну. Тому це неприпустимо, це потрібно на корню відразу припиняти. Дякую, почули. Тепер ще одна важлива тема і для країни, і, зокрема, для Львова. Мер цього міста Андрій Садовий сьогодні актуалізував проблему вивезення побутового сміття з західної столиці України. Отже, слухаємо пряма мова. На сьогодні усі перевізники повідомили, що мають або дуже серйозні проблеми з вивезенням сміття, або ж взагалі не мають куди його вивозити. Сьогодні зранку відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій міста, і ми офіційно повідомили державні органи влади про те, що в місті склалася критична ситуація з вивезенням твердих побутових відходів та з'явились передумови для виникнення надзвичайної екологічної ситуації. Ми більше ніж півроку самотужки справлялися з ліквідацією наслідків підпалу Грибовицького полігону. На сьогодні ми розраховуємо, що держава нарешті надасть допомогу для Львова. Потенційна екологічна криза може отримати міжнародний характер, а її наслідки відчути мешканці сусідніх держав. Причиною такої безпрецедентної ситуації стала принципова позиція самопомочі в парламенті по багатьох питаннях. Питаннях, які мають характер національної безпеки та конституційного ладу в країні. Зокрема, це особливий статус Донбасу та вибори на окупованих територіях на умовах Кремля. Я не маю ані жодних повноважень, ані бажання торгувати інтересами країни, навіть в таких надзвичайних умовах, які створені для Львова. Дякую, пане Олеже. Дивіться, Андрій Садовий пов'язує невирішеність проблеми вивезення сміття із політичною позицією вашої фракції. Я підняв аналітику, і про проблему то сміття було відомо ще кілька років тому в міській владі. Є програма, з якою Андрій Садовий йшов на вибори. «Львів-2020». Там передбачено будівництво сучасного полігону, сміттєсортувального комплексу. Є програма поводження з побутовими відходами у Львові на 2010-2013 роки. Тобто час був і за попередньої влади щось зробити в цьому питанні. Питання добре, і воно давно вже вербалізоване, але чомусь ми не хочемо його чути тільки тому, що воно прикривається неймовірною політичною проблемою і деспотією насправді. Справа в тому, що міста, всі міста України до недавнього рішення про бюджетну децентралізацію мали бажання, але не мали можливостей без держави робити будь-які полігони. За 25 років в Україні був зроблений один єдиний полігон сучасний, який зараз на окупованій території. В кожному місті сьогодні можна створити цю проблему. Більше цього, в кожному місті, яке зараз бере сміття зі Львова, згідно договорів за гроші, зараз погрожують. Будете брати у Львові сміття, буде у вас така проблема. Львів протягом останніх 4 років підійшов до вирішення цієї проблеми. А. Знайшов гроші. Не державні.
4 роки велись перемовини з Європейським інвестиційним банком, 600 мільйонів. Погодження лежить в уряді рік на використання цих грошей. Зробив проект, проект зробити протягом 2 минулих років і затвердив в Кабміні цей проект рекультивації сміттєзвалища. Сьогодні м'яч лежить на полі держави. З одного боку, нам її грошей вже не треба, як було раніше, тому що є бюджетна децентралізація і можна бути партнером Великого Європейського банку і самому містові. Але з іншого боку, є речі, які держава погоджує. Погоджує використання цих грошей, держава погоджує ділянку, бо ділянка нового сміттєзвалища не буде на території міста. Її просто немає. Для цього треба співпраця з державними органами влади. А всі показують наверх і кажуть, причина, пане Андрію, тільки на банковій. Ідіть і домовляйтеся. Домовлятися з банковою про сміття? Ні, це господарська діяльність кожного міста. Тому ми переконані, і ця проблема, до речі, виникла напередодні голосування або нашого неголосування і принципової позиції щодо змін до Конституції, коли один з керівників адміністрації президента підійшов до мене особисто і каже, ну що, Олежику, може погасимо? Тому і ця ситуація є ознакою того, що ця банальна річ, яка може бути насправді вирішена за 3 дні, при якісній підтримці використовується як деспотичний інструмент тиску на політичну силу. Більше цього, приниження міста, яке не з багатьох міст, ще може 2-3 міста в Україні за 25 років показали якісну динаміку розвитку українського управлінського процесу. І з одного боку, подивіться, Боже мій, проблеми міста, проблеми Львова у Львові, сміття і так далі, тому подібне, нестабільна ситуація в Україні і проблеми на Сході. Україна в проблемах. Чий це план? Для чого це? Пане Олеже, але дивіться, львів'ян же ж не цікавить, хто відповідає за вивезення сміття. Тобто вони то знають, що відповідає мер. Невже він такий бездіяльний і нічого не може в цій ситуації зробити без держави? Без держави так? Не може? І це в будь-якому питанні? Це не тільки в смітті? Тобто мер такий безповноважний? Сміття є одне з найбільших проблем України. І міста самі до недавнього часу, це 1.5 року, нічого з тим не могли робити якісного. І тому, але дякую. Я хочу вам сказати... Почута позиція, дамо слово представнику президента Верховної Ради відповісти на це. Ми зробили опитування, і якраз львів'яни дуже чітко розуміють, чому лежить причина. Тому що в них є базова довіра до мера, який працює в 10 років у місті і зробив речі, які він обіцяв, і цю зробимо разом з львів'янами. Але тут головне не допомагати, а не заважати містам, в тому числі і Львову, розвивати систему децентралізації в Україні і якості надання послуг людям. Дякую, Артур Герасимов. Ви знаєте, я хочу погодитися з Олегом Романовичем відносно того, що це взагалі не політична, а господарська проблема. І те, що ми співпрацюємо в парламенті, да навіть сьогодні у законі, який ми приймали, співавторами є дуже багато людей із «Самопомічі», із БПП, із «Народного фронту», з «Радикальної партії». Відносно другого, якщо цю проблему можна вирішити за 3 дні, то чому це не робилося 10 років? Зі свого боку, як тільки сталася трагедія на сміттєзвалищі, одразу держава допомогла з центру. Але я хочу наголосити на трошки іншому моменті. З 1 січня 2015 року, не 17-го, не 16-го, 2015 року, завдяки волі президента України почалася фінансова децентралізація. І завдяки цьому села, міста і містечка отримали дуже великі кошти до фондів регіонального розвитку. Якщо не помиляюся, у Львові це були сотні мільйонів гривень. Тому навіть з 2015 року були і вільні кошти, і те, що я знаю, були і іноземні компанії, які хотіли зайти і побудувати сміттєпереробні заводи у Львові. Чому це не робилося, це інше питання. Але я дійсно хочу погодитися, що це ніяким чином не стосується політики, це чиста господарська проблема. Дякую, ми завершуємо. Репліка. Чому ті інвестори не побудували жодного переробного заводу в Україні, як вони заходили до Львова, якщо у Львові така була корупція? Тому що це нереально і економічно невигідно робити без держави. І тому це є політичний тиск,
і використання комунальної проблеми для приниження гідності людини, людей і політичної сили, яка опонує сьогодні владі. До речі, зауважте, і ви правильно сказали, у цивілізований спосіб, разом пробуючи будувати українську децентралізовану і якісну державу. Але, Романович, дуже один маленький коментар. Ніякого відношення центральна влада не має до одного маленького моменту, який стосується сміття у будь-якому місті України. Звичайно, інвестор, який хоче побудувати завод, вкласти гроші, він приходить до місцевої, я підкреслюю, місцевої влади і каже, я хочу за рахунок цих інвестицій отримати угоду на збирання сміття у місті і на переробку сміття у місті, наприклад, на 2, 3, 5, 10 років. Але чомусь місцева влада, особливо під час попередньої влади, цього не давала. Маємо завершувати. Дякую за ваші коментарі сьогоднішні. Це була програма «Про головне». Побачимо з вами завтра о 20:20. Це наш новий час виходу в ефір з нового року. На все добре.